слухачі, програма «Здорова нація». З вами в студії ведучий Андрій Тернопільський та гість нашої сьогоднішньої програми – депутат Тернопільської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Башта. Доброго дня, Олександр. Вітаю. Так, перше вступне питання. Ми бачимо, що ви людина з обмеженими фізичними можливостями. Питання, яке цікавить наших глядачів, скільки років ви перебуваєте на інвалідному візку? Скільки років ви його використовуєте? В 92-му році я розбився при виконанні польоту на пароплані. І 26 років я вже використовую засіб реабілітації, такий от візок. А на скількох типах візків для людей з обмеженими можливостями ви пересувалися протягом життя? Ну, починалося, звичайно, з самих таких примітивних і недосконалих, а завершилося самими елітарними і використовував навіть візки для гри в теніс, великий теніс, для лижних перегонів, ну це вже називається не візок, це боб називається. Ну і візки для танців, для активного способу життя. Дякую. Нещодавно, згідно із законом України про соціальний захист людей з обмеженими можливостями, вам презентували цей новий візок європейського зразка. Будь ласка, кілька слів про нього, його характеристики. Чи взагалі вам підходить цей візок і повністю слугує як надійним засобом? Ну, оце європейський стандарт, відомий швейцарської фірми Кюшель. Візок, який коштує 3000 євро, досить дорого. Але це візок, який... Він є практичним. Ну, краще поки що нічого не придумали. Найкращий візок поки що у вас. Так. Ну, це мрія кожної людини, яка не хоче бути активною в своєму житті і адаптуватися і себе реалізувати. Задоволені таким подарунком, скажімо так? Ну, це не подарунок, це виконання Конституції і виконання закону про соціальний захист. Кожна людина, яка має певні фізичні обмеження, має право на забезпечення засобами реабілітації. Візок – це один із класичних засобів реабілітації. Він потрібен для того, щоб людина могла мобільно себе почувати, пересуватися і без сторонньої допомоги себе обслуговувати. Наша еволюція українська, виготовлення візків теж щось трошечки рухається. Єдина проблема на сьогоднішній день – це терміни забезпечення. Оцей візок, на цей візок я очікував майже рік. З того часу, як я замовив його, як мав термін, на жаль, не тільки я, а дуже багато людей, та майже всі люди з інвалідністю в Україні, да, не змогли отримувати. Там пояснювали, що там якісь схеми, якісь незрозумілі оборудки, але це не має відбуватися на людині. Є закон, і він має чітко виконуватися. Ну от і настала пора, коли все-таки я отримав його. Ну, отримало не так багато людей такий візок, бо він дуже дорогий. От, отримали справді ті, хто займає життєво активну позицію. І, на щастя, вже появляються аналоги українські. Мені хотілося би просто зауважити і донести до людей, що у нас є одна така нісенітниця, як обзивання і активний візок. Оцей візок чомусь наші чиновники чомусь в термінології називають активний візок. Ну от подивіться, от два колеса, ну от сідушка, подушка, ну от спереді. От що тут активного? От є візки, які можуть самі опускатися, підніматися по сходках. Це активний візок, він сам щось робить. Є електричні візки, яким людина керує, а він щось робить. Це можна назвати активним візок. Оцей візок, він не є активним, він є зручним. На цьому візку може пересуватися не тільки людина, яка має певні фізичні кондиції, а й звичайна людина, яка пересувається по хаті. І тому обмежувати людей в тому, щоб вони не могли отримати такий візок, на мій погляд, це ущемлення прав людини, особливо людини з інвалідністю. Що ціна кусається за один? Так, звичайно, ціна кусається, і ми не можемо, щоб всіх забезпечити, якщо такими візками, значить, треба думати, щоб український був аналог. І, на щастя, такий український аналог вже є. Я от на ньому сижу, пізніше я вам його теж покажу. Він мало чим відрізняється від цього візка. І, чесно кажучи, коли от я
пересуваюся 20 років, маю певний досвід використання візків. Коли я пересів з цього візка на український візок, я не відчув жодного дискомфорту і жодної якоїсь проблематики. А навпаки, ну, що той, на мій погляд, на сьогоднішній день однаковий. Відповідно, хотілося, щоб і такий тепер український візок теж отримували наші українські люди з обмеженими можливостями. І тут, на жаль, перешкода в фінансуванні. На сьогоднішній день я теж цей візок чекав досить тривалий час, теж майже рік. При всій моїй наполегливості я все-таки добився. А от тепер уявляю, якщо людина десь на периферії, в якомусь селі, десь так трошечки далі живе, не має такої системної можливості достукатися до чиновників. І тому мені хотілося б звернутися до чиновників. Перше, не ставити перешкоди людям з інвалідністю, а допомагати. Тому що на сьогоднішній день от чиновники придумали цей термін «активний візок» і використовують його для того, щоб іншим людям не дати можливість отримати нормальний, хороший, якісний візок, який покращує, полегшує пересування для людей з обмеженими можливостями. Ну, от я зараз вам попробую показати український візок. А от це український візок. Це на українському візку. Так. Який так само активний, легенький. Ну, щоб вам показати, ну от він, бачите, подушка впаде. От. Він досить легкий, досить маневрений. Такий, знаєте... В принципі, від швейцарського абсолютно нічим не відрізняється, лише ціною. Ціною і виробником. Так, ну, я попробую, звичайно, його гарно використати, зробити йому такий тест-драйв, щоб переконатися остаточно, що... Ну, на сьогоднішній день мене це задовільняє, тому мені хотілося, щоб кожна людина, яка хоче себе відчувати повноцінною, яка мала би можливість оперативно, легко і доступно бути всюди, щоб могла отримати такий візок. Тому перше, звертаюся до людей, будьте наполегливими, щоб замовляти такий візок. Це візок дніпропетровської фірми «Танта», який, ну, я би хотів, щоб кожен, хто у нас має проблеми з пересуванням, такий візок отримував. Що ж, наші любі телеглядачі, програма «Здорова нація» підійшла до свого завершення. З вами в студії був Андрій Тернопільський, депутат Тернопільської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Башта. Людина, яка все практично своє життя провела в візку для людей з обмеженими фізичними можливостями. Щиро дякуємо за інтерв'ю. До нових зустрічей в ефірі. Щасливо. До побачення.